Сьогодні я вам покажу деякий бур. Можливо, ви бачили ось такий бур, можливо, навіть самі його будували. Але я вам покажу сьогодні більш покращену версію, а саме, можливо, навіть в чомусь простішу в будівництві, більш надійнішу. І, можливо, на декілька відсотків у вас менше буде ймовірність того, що ваш бур буде вибухати по деяким помилкам. Отже, а які основні відмінності цієї машинки, я покажу прямо зараз. Перше, яку можна побачити, це два незеритових блоки. Взагалі, на багатьох використовують три їх, але в даному варіанті двох буде достатньо. Тобто, невелика економія, якщо буде будувати декілька бурів. Друге, це те, що є друга частина флай-машини. І як вона працює взагалі? Коли натискаємо на плотний блок, вилітає ДНТ, а також флай-машинка, ось ця, яка тут стоїть, весь час чекає, поки ви натиснете на плотний блок, вона стоїть в стані спокою, а коли ви активовуєте, вона йде назад, після цього вперед. Може з'явитись логічне питання, а навіщо взагалі це все треба? А все для того, тому що можливо, помічали, можливо, коли самі будували ось такі схожі бури, там, де використовується незеріт. Там є така можливість, якщо ви два рази натиснете на нотний блок, а більше, у вас зламається машина. В моєму варіанті, як ви бачите, скільки не клікай, все чудово працює, навіть якщо затиснути, все буде стабільно. Відповідь якраз в цьому і є, цієї флай-машинки. Вона слугує певним таймером того, наскільки часто може працювати ця машина. Тут навіть можна зробити ось таку от зміну. І тоді в такому випадку флай-машина буде летіти без гравця. Вона буде весь час практично кожні 4,5 секунди закидувати динаміт. Це буде працювати стабільно. Ну і якщо ви захочете прибрати, то вам треба буде просто повернути нотний блок. І все. Отже, приступимо до деяких особливостей цього буру, деяких його змін, і, наприклад, те, що помітно може кидатись в очі, це те, що використовується всього лише два блоки незриту. Чому не використовується три? Можливо, зараз я вам покажу відео. Справа в тому, що бури, які ви, скоріше за все, будували, і раніше бачили, як, можливо, хтось інший будували, вони не є зовсім надійні в плані того, що бур не завжди, точніше динаміт, не завжди летить куди потрібно. Він летить або на блок вперед, блок назад. І через це інколи динаміт не підриває блоки під собою. Мається на увазі блоки, що знаходяться під самим буром. І через це виходить менший тунель. Це є мінуси таких бурів. А в чому саме проблема, чому динаміт летить на блок вперед, блок назад? Справа в тому, що інколи момент дюпу, а цей момент дюпу відбувається, коли рухається оця слайм-структура, от, і в цей момент спавниться динаміт якраз додатковий. І коли цей динаміт спавниться, в момент цього він підштовхується сам по собі в певну сторону. А можливо він трохи назад, трохи вперед. Показав радарі різні сторони, неважливо. І отже, коли він відштовхується трохи вперед, якщо не брати до уваги саме люк, який тут стоїть, то коли він відштовхується вперед, то тоді слайм-структура оця, вона підштовхує ТНТ трохи пізніше, натік пізніше. Через це динаміт пролітає трохи більшу дистанцію, ніж ту дистанцію, яку він пролітає, якщо він відштовхується в іншу сторону. Через це динаміт якраз має можливість відлетіти трохи далі, трохи ближче. В моєму варіанті я використовую люк. Питання, навіщо я люк використовую? Все просто. Для того, що в момент того, коли динаміт стає entity, то тоді він не може відштовхнутися ні вперед, ні назад. І через це, але через те, що динаміт підлітає трохи вгору, ну, з часом, то тоді структура, яка його відштовхує, воно все ж таки його відштовхує на певну дистанцію, з певної точки на певну дистанцію.
І рандому немає ніякого тут. Лише якщо не брати, що він від динаміту відлітає трохи вправо або трохи вліво. Але це не руйнує сильно машину, точніше ніяк не руйнує, все спрацює стабільно. Якщо ми зараз підключимо машину, щоб вона просто працювала без нас, якщо захочемо подивитися, як саме вона буде працювати, то це буде виглядати так. Можливо, і ви бачили про те, що я казав, що коли динаміт стає тут, приблизно, коли використовується 3D незеритових, тобто в інших бурах, то блоки ось тут, під буром, інколи вони не підриваються. Упс. Я прошу вибачення. В прямому ефірі зламав цей трохи бур. А тепер давайте я вам покажу, як можна модернізувати цей бур і не використовувати незерит. Це можна зробити за допомогою сходів. Наприклад, я візьму кварцевий, тому що це єдині білі сходи. І треба взяти також воду. Треба взяти додатковий обсервер та великий поршень. І поставити все ось таким чином. І буде все працювати. Як ви бачили, у нас раніше замість оцих сходів та блоку води, який тут знаходиться, стояв незерит, але оскільки вода не вибухає, то тоді воно працює так само, як два блоки незериту. І воно захищає так само цю палицю. І воно буде працювати так само, як і з незеритом, тобто можна побачити. Воно відштовхує. І підриває все чудово. Єдине, на що дуже потрібно звертати увагу, це те, щоб тут був липкий поршень. Оскільки, якщо рухати якийсь водяний блок не липким поршнем, тобто звичайним, то тоді він не буде пересувати воду, він пересуне лише, пересуне лише сходи і все, а вода зникне. І тоді треба використовувати лише липкий блок, точніше липкий поршень, щоб все працювало добре. Проте, в будь-якому випадку, коли ви будете будувати бур в Незері, у вас, на жаль, не буде можливості поставити воду, то в будь-якому випадку треба буде використовувати, на жаль, Незеріт. До речі, я вам залишу схематику, зараз показав, як воно буде працювати. Ну, саме на схематиці у вас воно буде виглядати приблизно ось так. Ось, і саме так вам і краще будувати бур. Питання чому? А відповідь полягає в тому, що щоб ви не засовували вручну поршневу вагонетку, ви зможете вільно побудувати бур просто по схематиці, вам уроки додаткові не треба буде робити. Вас просто перший раз, так би мовити, постріл буде холостим, не буде працювати. А ось потім усе буде працювати. Чудово. І цей бур, до речі, прекрасно копає, завжди копає розміром. Як розміром? Так, розміром, точніше діаметром в 9 блоків. Таке коло у Незераку. Тобто, умовно, якщо включити. І пришвидшити, хай буде. XSplint, додали нову команду із нових оновлень. Дякую розробникам, здається, 23. Опа, а це треба прибирати. Інакше буде руйнуватись. На це треба звертати увагу на Незері. На жаль, воно не лава не прибирає саме по собі. А після того, як ви пробурили це в Незері, наприклад, якщо ви збирались робити хайперлупи, то можу запропонувати деякий варіант від певної людини, але його особливість в тому, що можна використовувати ось таку флай-машинку. Так, прошу вибачення, не прибрав схематику. Так, от, насправді вона будується не дуже складно. Вона сама не запуститься, сама не полетить випадково. І якщо запустити, якщо побудувати от такі от стіни, і якщо її запустити, то вона потім може зробити ось такі хайперлупи. Хай вона ще пролетить трохи. Так, приблизно ось так вони буде виглядати. Тут, звичайно, блоки можна заміняти на будь-які інші.
І все, що лишається в цьому Hyperloop, який побудований, це лише розставити в деяких місцях. Ну, в даному моєму варіанті тут немає місць, де повинні спавнитись моби. Але в інших варіантах, там, наприклад, якщо буде використовуватись бетон, бетон часто можна використовувати, оскільки він такий блок легко фармиться. А також він дуже гарний. Ну, бо він монотонний. І тоді просто розставити на них кнопки, щоб не спавнились різні моби і та й все. Ну і звернення на кінець відео, яке, скоріш за все, буде якимось коротеньким, оскільки я дуже багато чого обріжу. Якщо взагалі вам цікаві подібні речі, то краще доєднатися до Діскорду, оскільки робити подібні відео в мене виходить дуже важко і дуже довго. У мене декілька відео, які я почав, але не завершив. Тому краще приходьте до Діскорду. Там я інколи щось скидую, можливо, цікаве. Ну і всім гудбай.